Усі шедеври Лувра тепер можна побачити онлайн безкоштовно. Експонати одного з найвідоміших музеїв світу оцифрували, виклали на спеціальному сайті. Лувр закритий ще з кінця жовтня через пандемію, тож працівники вирішили не гаяти часу і виставили на огляд понад 480 тисяч експонатів. Від древніх Єгипту та Греції до середньовіччя та відродження. Твори поділені на кілька розділів – картини, скульптури, предмети інтер'єру. Також можна шукати за авторами. Онлайн-колекцію планують поповнювати. На сайті є також інтерактивна карта для віртуальної прогулянки музеєм. Час перегляду не обмежений.